Ну, а сербський парламент уперше очолила жінка і вперше представник нетрадиційної орієнтації. Депутати національних зборів Сербії більшістю голосів підтримали новий уряд та висунуту президентом країни Олександром Вучичем нову його очільницю Анну Брнабич. 41-річна жінка вже обіймала керівну посаду в уряді, головувала у Міністерстві державного управління та місцевого самоврядування. Брнабич також стала першою прем'єркою з відкритою нетрадиційною орієнтацією на Балканах.